Доброго дня! Привіт всім з Варшави. Ви знаєте, що я зараз не їжджу у відрядження, я міністр закордонних справ, який працює зі своєї країни. Але сьогодні була дуже важлива нагода і потреба в тому, щоб виїхати за кордон для того, щоб зустрітися у Варшаві з міністром закордонних справ, з моїм колегою, державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном, міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. І сюди ми приїхали разом з Олексієм Резніковим, з моїм колегою, міністром оборони України. Вперше ми в такому форматі 2 плюс 2 сіли, поговорили. Потім до нас приєднався президент Байден, з яким ми теж мали довгу розлогу розмову. Він приєднався до нас з двох причин: в розвиток свого діалогу з президентом Зеленським, а також тому, що хотів в нашій особі, мене і Олексія Резнікова, висловити свою повагу і захоплення усіма українцями, які чинять опір російському агресору. Тому я з величезним задоволенням ці його слова захоплення передаю зараз вам, кожному з вас, кожному солдату в окопі на передовій, кожному мирному громадянину на окупованій території, який чинить спротив, виходить на протест в Херсоні, в Бердянську, в інших містах, кожному захиснику Маріуполя, кожному буквально. Ми дуже докладно говорили про Маріуполь, я хочу, щоб ви знали, кожен, хто зараз боронить Маріуполь, що ми, Україна, ми разом з партнерами робимо все можливе для того, щоб допомогти вам. І таке саме захоплення кожним українцем є у президента Байдена, який робить свій внесок в перемогу над Росією. Ви знаєте, президент Байден сказав дві речі. Ну, він багато чого говорив, але дві речі, якими я можу з вами поділитися. Перше. Те, що відбувається в Україні, змінить 21 століття. І у нього є абсолютно чітке розуміння цього. Те, про що ми завжди говорили з 2014 року, що це не війна Росії проти України, це війна тиранії проти вільного світу. І от сьогодні президент Байден так і сказав. Те, що відбувається в Україні, змінить історію 21 століття. І ми спільними зусиллями досягнемо того, щоб ця зміна була на нашу з вами користь. На користь України, на користь демократичного світу. І друге, це безумовно слова президента Байдена про те, що Сполучені Штати непохитно будуть з Україною в усьому, абсолютно в усьому, до нашої перемоги. Ніщо не змусить Сполучені Штати відвернутися від України або послабити підтримку України. Навпаки, ця підтримка лише зростатиме. І у цьому зв'язку ми з колегами, я з паном Блінкеном і Резніков Олексій з паном Остіном, ми проговорили конкретні речі, конкретні наступні кроки з розвитку нашої взаємодії. По-перше, звісно, говорили про санкції. Нещодавно Сполучені Штати нові санкції ухвалили, але над новими санкціями вже працюємо. І я порушив питання закриття російських портів, американських та європейських портів для російських кораблів та вантажів. Ми говорили про те, щоб застосовувати індивідуальні санкції не лише проти олігархів, але російських, але і проти і найближчого оточення Путіна, а і проти всіх політичних фігур Російської Федерації, тому що вони всі є частинами його агресивної машини. І третє, ми обговорили, яким чином нам трошки збадьорити окремі європейські країни, які намагаються зараз під різними приводами не ухвалювати нові жорсткі санкції. І четверте, дуже важливо, ми дуже чітко домовилися, як і з якими країнами працюватимемо, для того, щоб вони не ставали простором для обходу санкцій обходу санкцій Російської Федерації. Це дуже важливо, не просто застосовувати санкції, але і відрізати Росії шляхи від їх обходу.
От ми сьогодні конкретно з цього приводу свої дії скоординували. Я можу впевнено зараз сказати, що санкційне, що Росія потрапила у санкційне оточення, можна сказати, в санкційний котел. І цей котел в найближчі дні, тижні, місяці буде лише стискатися. За рахунок великих гучних рішень, які в усіх на слуху у Фейсбуці, але також за рахунок маленьких, але дуже кропітких і чітких рішень із закручування подальших гайок. І так триватиме до тих пір, поки ми не переможемо у війні і поки Росія не заплатить за всі свої злочини, вчинені проти України. Що стосується зброї, теж була дуже предметна розмова з конкретними цифрами, назвами. Ми приїхали і буде теж тут прогрес, буде розвиток подій. Стежте за цим, але насамперед вірте в Україну. Сьогодні ми в розмові отримали ще додаткові декілька таких епізодів, нам розказали, які були напередодні війни і в перші години війни. І ми знаємо, що деякі країни відверто не вірили в нас. Це не стосується Сполучених Штатів. Сполучені Штати вірили, але не вірили в нас. Не вірили в те, що ми встоїмо. А сьогодні вони всі захоплено дивляться за нашими перемогами. Перемога, велика перемога України обов'язково буде. І ми щодня і щоночі будемо працювати над тим, щоб її максимально наблизити. А зараз я хочу наостанок просто сказати вам, що ми маємо бути вдячними, кожен з нас. І сьогодні є реально гарна нагода подякувати Сполученим Штатам за все те, що вони зробили для України за цей час. Тому що ми дякуємо кожній країні за допомогу. Кожній. Не вся допомога потрапляє до ЗМІ, але повірте, я знаю про те, що зробила кожна країна. І ми кожній з них дякуємо. Але ніхто за цей час не зробив для України більше, ніж Сполучені Штати Америки. Тому, як я сьогодні сказав на зустрічі, український незламний характер і західна, насамперед, американська зброя, ось це і є рецепт до нашої перемоги. Обов'язково переможемо. Радий вас був бачити, читати ваші коментарі. Відповісти вже не встигну. Пішов далі працювати. А ви бережіть себе. Продовжуємо боротьбу.